Вітаю! В ефірі прогноз погоди на першому діловому. У студії Надія Волкова. Далі дізнаємось, як буде 21 грудня. Тепло чи холодно? Наші пращури помітили, якщо у цей день дерева вкриваються інеєм, то слід чекати на багатий врожай фруктів. Погода у центральних областях буде похмурою. У більшості населених пунктів стовпчики термометрів покажуть 1 градус морозу. У Черкасах та Вінниці синоптики прогнозують невеликий сніг. На заході України скрізь сніжитиме, але сніг цей буде переважно мокрим. У Львові, Рівному, Чернівцях та Луцьку термометри зафіксують 1 градус вище нуля. В Івано-Франківську ще тепліше – плюс 2. Погода на півдні змінюватиметься протягом доби. В Миколаєві, Одесі та Сімферополі стовпчики термометрів покажуть 0. А в Херсоні повітря прогріється до 1 градусу тепла. Опадів синоптики не прогнозують. Без опадів мине день на сході України. Хоч небо затягне хмарами, термометри в Харкові та Донецьку покажуть 2 градуси морозу. В Луганську буде трохи тепліше – мінус 1. Суцільна хмарність очікується на півночі. В усіх населених пунктах пройде невеликий сніг. Стовпчики термометрів в Чернігові та Житомирі зафіксують 0 градусів. Найхолодніше буде у Сумах. Тут обіцяють 2 градуси морозу. У столиці погода, як в інших містах України, буде похмурою. Можливий невеликий сніг. Стовпчики термометрів у Києві зупиняться на позначці у 0 градусів. Такою буде погода 21 грудня. У місячному календарі вказано, що цей день сприятливий для побутових справ і спілкування із близькими людьми. На цьому все. І з вами була Надія Волкова. Пам'ятайте, неважливо, яка погода за вікном, головне, аби у вашому житті завжди було сонячно